Доброго дня, вас знову вітає інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини в студії Наталія Якобсон. Починаємо денний випуск новин зі зведення з зони проведення антитерористичної операції. За минулу добу російсько-окупаційні війська 31 раз відкривали вогонь по позиціях українських захисників. Про це повідомляє прес-центр АТО. На Маріупольському напрямку було зафіксовано 17 провокацій проти ЗСУ. В районі Талаківки противник використовував стрілецьку зброю, в Широкиному і Лебединському – стрілецьку зброю, гранатомети і кулемети. Поблизу Павлопіля, Водяного та Красногорівки обстріли з боку бойовиків тривали з мінометів 82-го та 120-го калібрів. На цій ділянці ворог продовжує підсилювати інтенсивність вогню, використовуючи гранатомети, кулемети та своїх снайперів. На Донецькому напрямку відбулось 7 обстрілів. У Луганському російсько-окупаційні війська застосували проти українських воїнів вогонь БМП, а в районі Авдіївки провокації проти Збройних сил України тривали з використанням мінометів обох калібрів, гранатометів різних систем, кулеметів, стрілецької зброї. Ветерани АТО взяли участь у марафоні, який відбувся в Сполучених Штатах. Четверо учасників бойових дій в зоні проведення антитерористичної операції вперше від України взяли участь у марафоні Корпусу морської піхоти США. Докладніше в сюжеті наших колег з військового телебачення. Вони це зробили. Чотири ветерани АТО вперше взяли участь у марафоні Корпусу морської піхоти, який проходив у Сполучених Штатах. В першу чергу це була боротьба з самого собою. Тобто боротьба з біллю, боротьба з тими обмеженнями, які вони мають. Але хлопці мужньо вистояли, хлопці показали, що український дух незламний. Вадим Мазніченко – гранатометник 14-го мотопіхотного батальйону «Черкаси». Наприкінці вересня 14-го під Старогнатівкою отримав поранення. І тільки в одеському шпиталі дізнався, що руку та ногу врятувати не вдалося. Під час забігу у США навіть декілька разів падав. Однак 10-кілометрову дистанцію подолав менш ніж за півтори години. Ці 10 кілометрів, як би мені тяжко не було, скільки раз би я не падав, скільки раз би я на наступний день би не хромав і не стонав від болі. Але це для мене було важко, але я це здолав, і це неймовірно просто передати. Вадим Свириденко під Дебальцевим втратив і руки, і ноги. Дистанцію подолав у перших рядах за 67 хвилин, але каже, що можна було б і краще. Спочатку було трошки не по собі, треба було розігнатися, не давали, хотілося краще. Мій час – година 7 хвилин, можна було б і краще, але просто не заважали. Всього ж у марафоні взяли участь 30 тисяч військових з 16 країн світу. Денис Гойко, Євген Солодовнік, військове телебачення. В Головному територіальному управлінні юстиції Миколаївській області відбувся семінар для юрисконсультів та інших зацікавлених осіб. Висвітлювали рішення проблемних питань юридичної практики сьогодення. Зустріч організовано як для працівників місцевих органів виконавчої влади, так і для підприємців та організацій. Особливу увагу звернули на так званий антирейдерський закон. Розроблене Мін'юстом та прийнято парламентом законодавство на цей час, воно спрямовано на реформу системи реєстрації в Україні і дає можливість запровадити сучасний та дієвий механізм адміністративного оскарження дій реєстраторів через комісію. До популярних схем протиправного заволодіння майном додано низку юридичних заходів, аби захистити власника. Введено смс-інформування про реєстраційні дії з майном, розширено обов'язкову діяльність реєстраторів, а кримінальну та адміністративну відповідальність посилено. Введення обов'язку реєстратора та нотаріуса перевіряти судове рішення в реєстрі судових рішень. Якщо його там нема, реєстратор або нотаріус звертається до суду письмово з запитом за отриманням засвідченої копії цього рішення. На минуле електронне декларування доходів за 2015 рік та популярні соціальні проекти Мін'юсту. Також у розробці близько 20 онлайн-послуг для юридичних та фізичних осіб, що спрощують отримання певної інформації. Це дуже цікаво, тому коли ви виїжджаєте за кордон, да, ви можете самі зайти вдома в себе і перевірити, чи не арештоване ваше майно. Бо, можливо, там якийсь є штраф ГАІ, про який ви не знаєте, да, за порушення правил дорожнього руху. Ви про це не знаєте. У вас арештовано майно, і ви, коли виїжджаєте за кордон, у вас є такий сюрприз.
Окрему увагу приділено призначенням субсидій та центрам безоплатної правової допомоги. Стосовно останніх наведено чимало статистичних даних. Ганна Бадіна, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Четверо молодиків побили чоловіка, потім вивезли його в невідомому напрямку. Злодіїв затримали, людину знайшли, але врятувати життя жителю Очакова медикам не вдалося. До поліції звернулась мати 38-річного мешканця міста Очакова та розповіла, що напередодні невідомі силомиць вивели її сина з будинку, побили його, змусили сісти до багажного відділення автомобіля та повезли у невідомому напрямку. Сама жінка мешкає в обласному центрі, а дізналась про злочин зі слів родича, на очах якого все і відбувалось. За вказаним повідомленням правоохоронці розпочали кримінальне провадження та пошуки викраденого чоловіка. Працівники поліції знайшли потерпілого того ж дня в приватному будинку одного села Чаківського району. А через нетривалий час затримали 4 злочинців, двоє з яких раніше вже притягувались до кримінальної відповідальності. З'ясувати, які обставини було вчинено злочину від даного самопотерпілого, не мало можливості, так як останній був без тями. Ну, однак силами Чаківського відділу поліції співробітки було все-таки встановлено даних осіб. Це також 4 осіб, місцеві мешканці міста Очакова та Чаківського району, які 2 з яких вже були раніше притягнуті до кримінальної відповідальності. Потерпілий у важкому стані був направлений до лікарні, де медики йому встановили діагноз. До нас в прийомальне відділення машиною швидкої допомоги було доставлено хворого, який був у комі. Кома важкого ступеню. При огляді виявлено дуже багато кровопотьоків на тілі, виявилась важка черепно-мозгова травма, коли ми зробили снімочки. Ми консультувалися з нейрохірургами, хворий був нетранспортабельний. Затриманий розповів правоохоронцям причину скоєння злочину, мотивуючи це тим, що намагався заступитись за дівчину-інваліда. А потерпілий разом з друзями забрали в неї харчові продукти та документи. Розпиваючи спиртне, дійшли висновку, що треба провчити потерпілого. Сели все в машину и поехали к этому Сереже. Мы приехали, ну, я и Артем стояли на улице. А Саша и Сережа зашли туда, вывели его на улицу, начали бить. Побитого чоловіка вони привезли на автомобілі Рено додому до скривдженої знайомої та залишили його в літній кухні її садиби, наказавши нікуди боржника не випускати. Зі слів, вона допомогла перейти чоловіку з неопалювальної кухні до кімнати, але поліцію та медиків не викликала. Тілесні ушкодження виявилися несумісними життями, наступного дня чоловік помер в лікарні. Слідчим відділенням Очаківського відділу поліції розпочато кримінальне провадження за 2 статтями. Санкції передбачають покарання до 10 років позбавлення волі. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські рятувальники підбили підсумки роботи за 10 місяців. З цієї нагоди Головному управлінні Державної служби України з надзвичайних ситуацій відбулася оперативна нарада керівного складу з підлеглими. Розпочали робочу нараду з приємного. Грамотою Верховної Ради України нагородили начальника групи піротехніків аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління ДСНС Андрія Шликова. Саме його загін декілька місяців розміновував території на сході країни. Чергові спеціальні звання та посвідчення учасника бойових дій вручили декільком співробітникам гарнізону, які напередодні повернулися із зони проведення антитерористичної операції. Потім учасники наради почали працювати по суті. Готовність до ймовірних негараздів в осінньо-зимовий період, стан організації газо-димозахисної служби, соціальна реклама та профілактична робота серед населення – це перелік порушених питань, на які рятувальники зосередили увагу присутніх. Є певні недоліки в організації роботи – усунути найкоротший термін заяви керівництва. Тому за підсумками наради прийняті відповідні рішення та надані спеціальні розпорядження. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. Майбутнє України твориться саме тут. Таке гасло має Українська академія лідерства, філія якої працює відтепер в Миколаєві. На урочистому відкритті гості мали можливість дізнатися про головні напрями навчання у закладі нового формату та поспілкувалися зі студентами, майбутніми лідерами нашої держави. Наше місто стало першим на півдні України, де відкрився навчальний заклад нового покоління – Українська академія лідерства. До цього академія, заснована лише рік тому за підтримки Western NIS Enterprise Fund, мала свої філії у Києві, Харкові, Запоріжжі, Львові та у Полтавській області.
Миколаїв поставив сам себе зараз на карту тої нової України, яку ми творимо. Тим, що це стало опорним пунктом для творення нової української армії. Тут зародився потужний волонтерський рух. Тут пішли низинні ініціативи стосовно того, як стосовно зміни самого міста, наповнення його і творення саме інфраструктури, молодіжних рухів. Я впевнений, що Николаев улучшится с появлением Академии лидерства и с появлением тех людей, которые потом будут делиться вот этими знаниями, скажем, опытом и мудростью, которую они получат в Академии лидерства, а потом они его будут, опять же говорю, что они будут заряжать всех остальных, всех вокруг, не только в Николаеве, но и в Украине. Підготовка до відкриття почалась в травні цього року. Поки керівництво за підтримки Агенції розвитку Миколаєва, міської влади, депутатів і навіть представників бізнесу шукали комфортне приміщення для навчання та проживання, куратори по всій Україні проводили співбесіди з потенційними студентами, які вже активно долучаються до громадського життя Миколаєва. Ребята плели уже с нами маскировочные сетки, познакомились с кулинарной сотней. И также мы повезли ребят в центр коммунальный по бездомным животным, и ребята волонтерят еще и там. То есть, в принципе, по всем фронтам, где можно по волонтерству раскинуть, мы их раскидываем. Ребята нам очень сильно помогают, и мы хотим, чтобы их было больше. З кількох тисяч заявок під час складного конкурсу обрали 38 дівчат та хлопців з 22 областей України. Найважніша наша ціль є підтримувати молодь, бо фактично наступна генерація змінить Україну на добре. І наша мета нашого фонду є вводити ті зміни, які трансформують життя звичайним українцям. А та молода генерація може це все зробити. Ярослав Кубрак – єдиний студент з Миколаєва і один з наймолодших учасників проєкту. Пропустити рік навчання у школі для нього було важким рішенням. Та хлопець вирішив не втрачати такої можливості. Ярослав не стримує емоції, розповідаючи, як дізнався, що поступив до Академії лідерства. Дуже було круто. Такі емоції просто словами не передати. Було дуже круто. Було трошки таке вагання і було дуже щастя відчувалося. От реально, дуже класно. Дійсно, я цим запалений, я дійсно відчуваю, що треба проявляти ініціативу, бо дійсно відчуваю, що треба змінювати. Миколаїв, і коли я дізнався, що я поїду в Миколаїв, це для мене взагалі був шок. Навчальна програма розрахована на 10 місяців, впродовж яких студенти розвиватимуться фізично, займатимуться волонтерством, своєю освітою та духовним розвитком. На цьому стенді в оригінальній формі можна залишити побажання для студентів. Ми також вирішили долучитися. Ми бажаємо студентам Академії натхнення і сил йти вперед. Катерина Лисюк, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І це сюжет завершує денний випуск телевізійних новин Миколаївщини. Ну а наша інформаційна служба продовжує відстежувати найцікавіші події. Про них розповім вже о 19:00. До зустрічі.